Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. V dnešnej lekcii sa budeme venovať používaniu instrumentálu. Sestrou. Сестрою. С ким ви їли обід? З ким сте їдли обед? Це майонез, а це салат з майонезом. Тото є майонеза. Це майонез. А тото? Це. Салат з майонезом. Салат з майонезом. Тітка не з дядьком. Тіта не є з остріком. Цей бутерброд з майонезом. Тото є сендвіч з майонезом. Цей бутерброд з майонезом. Вони люблять співати з братом. Вони раді співають з братом. Ні, не з майонезом. Ні, не з майонезом. Ні, не з майонезом. Піца. Вона їсть піцу з ковбасою. Піца. Вона є піцу з ковбасою. З ким ти любиш подорожувати? З ким рад цестуєш? З ти любиш подорожувати. Ким ти любиш подорожувати? Перфектно. 100%.